Дорогі українці, українки, кілька речей важливих за цей тиждень. Перше, ми продовжуємо перезавантаження державних інституцій. Цього тижня відбулось кілька замін. Це ще не все, не всі рішення, які підготовлені. Сьогодні є нові укази щодо радників. Кожному я вдячний за роботу. Ми робимо офіс більш функціональним. Друге. Минула ніч, як і майже завжди у час цієї війни, була робота у наших мобільних вогневих груп, у інших розрахунків ППУ, повітряних сил. Були збиття, дякуючим солдатам і командирам, які служать саме у такому захисті, які рятують Україну від російського терору. За цю добу відзначились воїни мобільних вогневих груп на Дніпровщині, Полтавщині, Херсонщині, нашій Одещині. Дякую. Третє. Весь тиждень майже безперервно працюють наші енергетики, ремонтні бригади, будівельники, всі ті, хто задіяний у ліквідації наслідків російських ударів та у захисті об'єктів енергетики. В різних регіонах. І це багато людей, які буквально дійсно витягують нормальне життя нашої держави. Працівники ТЕС, інженери, майстри на мережах, електромонтери. Усі, хто відновлює генерацію та постачання електрики. Хочу зараз подякувати усім вам, хто дійсно робить все, щоб Україна жила нормально, з електрикою, з можливістю працювати. Всі наші міста і села. Російські терористи зараз націлені саме на такі підлі удари, на енергетичне знекровлення України. Ми дали всі необхідні сигнали партнерам. Всі конкретні запити кожному, хто володіє потрібними системами ППО, всім, у кого є необхідні ракети, Америка, Європа, інші наші партнери. Кожен знає, що потребуємо. Кожен знає, наскільки це важливо саме зараз, допомогти нам захиститись від цих ударів. Саме у цей час, дякую тим керівникам держави, урядів, чиє лідерство саме зараз проявляється, хто дійсно виконує наші домовленості та тримає слово. Хочу також персонально подякувати тим нашим людям тут, в Україні, тим працівникам енергетичної галузі, хто особливо відзначився своєю роботою цими днями, тижнями. Вінницька область, Євгеній Космина, Дніпровщина, Роман Бахолдін, Анатолій Бондаренко, Донеччина, Віталій Сорокота, Олександр Нечтайло, Запорізька область, Олександр Бабенко, Юрій Бохан, Віталій Іванченко, Кіровоградська область, Олександр Закревський та Євген Чернишов, Львівщина, Андрій Працюк, Полтавщина, Богдан Брестента, Сергій Кузьмін, Одеська область, Анатолій Мураховський та Роман Патурнак, Херсонщина, Руслан Жилін, Андрій Рябченко, Федір Дорогов, наших Харківщина, Євген Дяков, Михайло Парфенюк, Віталій Лубяницький, Хмельницька область, Роман Гнатюк, Іван Швець, Сергій Микитюк, Франківщина, Василь Будний, Олег Данилів, Богдан Войцехівський, Черкаська область, Юрій Власенко, Владислав Головньов. Дякую вам, хлопці. Маємо завжди пам'ятати, що сила України – це сила народу нашого, конкретних людей, які роблять кожен і кожна максимум, щоб Україна могла робити максимум. Щоб ми всі вистояли, щоб ми всі могли досягати спільних результатів і захистити нашу державу і наше життя. Кожен зараз повинен робити своє на 100%, щоб Україна загалом здобувала те, що потрібно. Я дякую вам усім, хто живе зараз за саме таким правилом. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!